Київ-Кібом, і тому вже підніматися такими сходами мені вже трохи важкувато. Але тим не менше, все ж таки спробую. Це Жовтневий палац. Останнє місце, на якому я в кінці 2014 року ночував. Після того, як Майдан був розігнаний владою Порошенка. До речі, там і досі бастують представники наче ФОПів. Дорога Небесної Сотні, яка називається Інститутська. Тут бачите досі. Зараз покажу вам. Парківка така потрощена, покоцана, якою, я так розумію, навмисно не замінили для того, щоб нагадувати людям про те, кому вони завдячують нинішнім положенням. Купа цієї марківки. Ну, ось сам Жовтневий палац. Часто бувають різні виступи, але нам на глобус. Там є чудовий льодовий майданчик. Якраз зараз дуже мало людей. Ніж фактично їх там немає. Ось. Бачите, вулиця проїзна. Хоча казали, що нібито вона заборонена для проїзду. Тим не менш. Тут також відбувалися бої Майдану. З тієї сторони був, скажімо так, обстріл. І кажуть, що і з тієї сторони також мав місце обстріл. Зараз вже невідомо, хто каже правду, а хто користується ситуацією. А ось тут внизу відбувалися головні протистояння. Вони, іноді, бувають і зараз.